11 мільярдів доларів. Саме таку суму українські заробітчани переказали за минулий рік з місць роботи в Україну. Найбільший обсяг переказів надходив з Польщі, Російської Федерації, США, Чехії та Італії. Причому польські заробітчани надіслали третину від суми. На другому місці транші з Росії, звідки від наших громадян надійшов майже мільярд доларів. Зі Штатів в Україну надіслали 870 мільйонів доларів. За даними Національного банку, загальний обсяг приватних переказів перевищив попередні річні показники на майже 20%. Утім, НБУ очікує сповільнення процесів трудової міграції в 2019 році. Тож, якщо підвищення продовжиться і в цьому році, то це відбудеться за рахунок хіба що номінального зростання доходів заробітчан.